за копеек, то 40, наверное. Тут пиздец его. Все. Ну, це так и живем. Так. Ну, так, продолжаем наш чернігівський, поліський, мисливський блог. Походу, виробникам металу в Україні може бути криза. Криза. Тому як у нас ЗСУ учинило кризис перепроизводства металу і брухту. БМП не успіли продати, появилась нова тема. Та ще не продали, ще ж БМП треба продати. Бля, ще БМП не продано, а вже є якась йобань, це, мабуть, МТЛБ, або якось так вона називається. Це теж із найсильної армії в мірі. Елітка. Просто елітна техніка. От, це, походу, у них антенна. Гуслянки. Так, що тут у них ще є? Може, яке добро? Наверное, якісь, блядь, снаряга елітна, бля. Йопте, це, блядь, це, сука, точно спецназори на такому їздять у них. Бля, ну вообще неубиваема техника, реально. Да, техника неубиваема. А що ж тут у них є? Да. Продать, наверное, цельно її не получится. Только, блин. Нет, тільки по запчастям. Только по запчастям. Тільки по запчастям, да. Ох ты, ёпти. Ну що, ну дві точки вже об'їхали, немає, ніхто не бере. На третю женем, да? Женем на третю точку. Женем на третю. Якщо на третій не візьмемо. А ну позвони, почем, бля, приймаєте? А тому що ти його знає, почем приймаєте, я не знаю. Так, бля. Так, а що там? Ёпти, глянь, бля, спарений пулемет. Ніхуя тебе, бля. Асторатно, бля, шмальне. Це якась, сука, зброя, хуйо, блядь. Це, висока... мабуть, ні, це, мабуть, путінські ракети. Як вони називаються? Гіперзвукові ракети. Ні, це якийсь високоточно іспарений пулемет. Аналогов ньєтонського оружия. Да, це... аналогов яких немає у світі. Це, блядь, такого... Ох ти, йо! Що там, комп'ютер якийсь є всередині? Може, хоч комп'ютер змонтируємо? Та ні, немає. Я думав, може, магнітофон є. Та ні, ви все врете, не може бути, як? А магнітоли нема? Ні, магнітоли теж нема. Це що, картоплю не возить, чи що я не розумію? Так, ну так і живемо.